здивувався. Вчора намилились, на стендап підмінили, усіх кумедних набили. Ой боже, ти б здивувався. Відводив додому найгарячий шутівах, у мене бездомні попили. Шоу «Ти б здивувався». Кожен з коміків розповідає по черзі історію, яка його здивувала. Інші коміки мають придумати новий розвиток цієї історії, щоб здивувати ще більше. Я був в класі якомусь, не знаю, сьомому, восьмому, з восьмому, напевно. І в мене були однокласники, дуже, хоч такі, непутьові. Один зараз в тюрмі сидить, що ви собі розуміли. І один прийшов до мене, хоч вони були два, вони два брати-близнюки. Прийшов до мене і каже: «Тарас, ти коли-небудь пив горілку?» Ну, а я розумію, що типу, треба бути теж платним чуваком. Я кажу: «Я, в мене 8 років стаж, я п'ю горілку ще з першого класу». Вони кажуть: «Йди додому, візьми якісь гроші мами, дем купимо пиво». Я пішов додому, взяв гроші, в мене там були якісь гаманці, відкладені гроші, десь мені баба з куліди дала. Я... Пішли, купили ми Балтику дев'ятку, випили. І я сиджу на третьому уроці, і мені так добре. Я такий: «Блін, чого я ніколи не пив на уроках? Так весело слухати». І сам до тих типів кажу: «Може би йшли, ще щось купили». Я пішов, ще десь взяв якісь гроші. Пішли, купили якесь оце найдешевше вино, знаєш, біле. Випили. Три сімьорки, третя пора. До грибів дуже добре. Випили це вино, сидимо на п'ятому уроці, мені ще краще, дуже весело. Ми такі: «Може, шостий урок ще є, там ще одне вино візьмемо». Ми взяли ще одне вино, тепер червоне. Випили, я сиджу, ОБЖ. У мене була вчителька, якої кусокість було. Ми сидимо тако на задніх партах, щось кричимо. А що значить, ти сидиш ОБЖ? Обіжений? Через те, що витратив всі свої бабки? Я, боже мій! Сиджу, сука, в неї кусокість, на нічого не бачу. Ну, щось ми, типа, вивчали, що треба робити. Ну, ОБЖ, ви знаєте, що таке ОБЖ. Учителька вам... Обезжирений. Ну, коротше. І ми сидимо, у мене вчителька була косока. Я нічого не маю проти косоких людей. Просто я сам косокий. І... А я заїкаю, що? Зі мною все в порядку. Хоч так зразу і не скажеш. Бо багато хто думає, що я випивший. Ну, косака вчителька, це хер спишеш. Непонятно, куди воно дивиться. Так, так. І це було отак. Ми сидимо на задніх партах, дуже сильно кричимо, щось веселимося, ми п'яні, нам весело. Вона стає і каже: «Вийшов». І тип з передньої парти, взагалі лівий, на якого вона типу, дивиться, ну, такий: «Блядь, що я зробив?» Ні, вона встає і така: «Вийшов!» І взагалі, і демон з нього вийшов, так? Я взагалі не поняв, до кого вона сказала. Ми всі сидимо, бо не зрозуміло, до кого вона говорить це. Ну і потім так вийшло, що типу, вона до мене це сказала, всі зрозуміли. Я покинув урок. І просто у нас така була трансформаторна будка за школою. Ми назвали це Чірка. Що не знаю, Чірка, ми за Чіркою. І я просто пішов за нею, впав і лежав. Прийшли... Ти заряджався від трансформаторної будки, блядь. Так. Прийшли... І... Будь здоровий. Правда. Правда. Прийшли мої однокласники, мене почали типу, відкачувати від цього стану. І, а я лежу, мене морозить. Я перший раз дуже сильно п'яний. Мене морозить, і пацани кажуть: «Дідь, принесіть йому коцик з дому». Пацани прибігають, чувак біжить з коциком: «Я тебе рятую!» Накриває мене коциком, я лежу, всі діти йдуть зі школи, а якийсь тіп під коциком лежить за Чіркою. Я там побув трошки, поки люди зі школи і діти перейшли зі школи. Потім мене взяли тіпи, взяли мене до себе додому. Я прийшов, я лежав потім вдома в тіпа, спав свого колеги. Свого колеги спав десь до школи, уяви собі, десь 12 години. Я... Уяви собі, старий, ти навіть не уявляєш, що таке школа. Я 12 година лежав за школою десь, а то вже минуло, типу, вже й 7 вечора, вже смеркається. І все, я прийшов додому, мама каже: «Ти де був?» Я дуже п'яний. Я кажу: «Ну, день народження святкували, менше з тим». І пішов спати. Мама каже: «Чого ти спати лягаєш? Я ж тебе дзвонила, бо ти маєш коврик тріпати». Взяв коврик, пішов тріпати. А в мене такий великий зал. Там великий такий палац, коврик, величезний коврик. Я беру той коврик, змотую, коротше. Султан Єремій. І за школу собі постелив нормально. Позвичте ліг під коврик, блядь, зачем? Я змотую той коврик, ну він дуже великий, ну тяжкий. І я йду, а я живу біля школи. І я йду біля школи, у мене там ворота є, щоб на ворота викинути і потріпати цей ходник. Я приходжу біля школи, стоять ці ворота, а такі дуже високі. І коврик тяжкий. Я беру,
Гоп! Він розкотується і просто я під ковриком лежу. Сплю. Як зараз, по суті, на коврику. Так, да, і я лежу, і мама така до мене: «Тарас, ходи додому! Ходи додому!» І я змотав цей коврик, прийшов додому, і найсмішніше в цій історії, що ми з мамою десь тиждень тому говорили, мама каже: «Чекай, а ця історія, ти п'яний тоді був?» Я кажу: «Мам, обйобаний піздець». Так і сказав. Ні, вона не зрозуміла, чи я п'яний був. А ти би здивувався, що от під трансформаторною будкою він був під коцтиком, і до нього проситься мишка, лисичка, рак, така рукавичка, знаєте, і ви там всі зимуєте, ви там вже банки собі закручуєте. А ти б здивався, якби малі першоклашки йшли б зі школи і з тебе, і з коцика халабуду побудували б тим? А ти би здивувався, якщо б тобі на останній дзвоник дали грамоту за відвагу? За яку? Ну, типу, за ініціативність. Четвертий, п'ятий урок, блядь, набухатися в сраку. І давала ця вчителька з ОБЗЖ, вона мала комусь іншому дати, але не поняли. А ти би здивувався, як от ти лежиш біля тої будки трансформаторної, і тебе от морозить, ти так трясешся, і тебе там коцком накривають, і нарешті хтось такий: «Може, заберемо його від трансформаторної будки?» А це було «Може, він того трясеться так?» Це було пів сьома десь, да? Ну, це уяви собі, це з 12-ї дня я лежав, ну, типу, з 12-ї обід, я лежав до 7-ї вечора десь там, мене відкачували цей весь час. А мені... А ти би здивувався, якби ти лежиш біля тої будки, от котра сесія, приходить вчителька з ОБЖД і така: «Діти, практика. Як достати людину, коли вона біля трансформаторної будки?» Ну, зараз буде повна ахінея, але пофіг. А ти би здивувався, що у тебе там таке ТРСЕ, і через 7 годин ти вже у грі Mortal Kombat, як Рейден. Я би здивувався, Андрій. Ти б здивувався, що ти той коврик отак кидаєш, він тебе прибиває, ти падаєш на землю, провалюєшся і не чуваєшся, як ти вже з кроликом чай п'єш. А ви би... Ви би здивувалися, хлопці, якщо я такого викидаю коврик, він на мене падає, і потім я на Євробачення скалу що вступаю. А ти би здивувався, якби ти от кидаєш коврик, він починає з іншого боку так розкочуватись, так дуже довго розкочується, і з того кінця приземляється самоліт, і Лукашенко когось хера йде по коврику до тебе на зустріч. Відбий мене теж. А ти би здивався, якби ти тако б'єш коврик явно без ентузіазму, і мама тобі з балкону кричить: «Тарас, трохи активніше, назви його сучкою. Придуши його». І мама така: «Якщо не можеш бити, підключу музику. Push me into the touch me». Ти б здивався, ти б'єш коврик у дворі, і ти з вікна кричить: «Мужик, повітряна тривога, йоп твою мать!» То, що на ті часи були. І ти під коврик. От така історія. Мене ще відкачували, і мені такі не знають, як відкачати, і кажу: «Зараз прийде Фрося», її звали, дівчинка. Фрося, чого звали? Ксьонс, у неї є ікпорт. І, ні, вона прийде, вона знає, вона не перший раз відкачує людей, вона знає, що робити. Прийшла подружання з крана, набрала мені води отакої, блін, з пляшку таку, з кока-коли, таку води і лимон. І мене заставляли цей лимон їсти. А у вас водою ого, що? Ого, капець. Ні, ну я не... Ой, блядь, не знаю, як це мало допомогти мені. Ну, та як? Лимон — це лужні метали, напевно. А імунітет трошки. Так, вітамін С. Добре, хлопці, це була моя історія. Дякую за ваші оплески. Дуже класні ви. Коротше, в мене є знайомі, друзі, вони назвуть. Якщо тебе є так багато знайомих, чого мені ніхто не може сказати, що тебе такий хуйовий вуса? Чого скажу? Ти свої, бачу. Це вус-шеймінг, ми проти цього. Поїхали далі. Ні, ну вуса. Хто вусатий в залі, поаплодуйте. Я. Дівчата, хто є? О, дивись, які вусатих людей. Ну. І що, погано живе? Але не знімайте це, бо, блін, потім викладете звернення до глядачів. Ми були на шоу, і там, коротше, коміки жартували погано. Ми феміністки, ми проти цього. Давайте все з затвердженням нашим, будь ласка, згадайте. Тільки що сам це все... Ти людям допоміг, блядь, да. На 4 камери. Мені подобається, що там якісь дві дівчини такі: «О, контент».
Ну, це TikTok залетить. Коротше, у мене є друзі, у них є гараж на Сихові. І я хотів піти в туалет попісяти легенько. А там треба йти в біотуалет такий. Я підходжу до нього закрито, на замок прям. І бачу, мені з будки охоронців стукають два мужика. Я підходжу до них, вони відкривають двері, він мені простягає ключі і каже: «Срати вмієш?» Я думаю, навчити тебе? Я думаю, ну так-то по суті, поки 25 років вмію, але якщо є якась унікальна техніка, блядь, можете навчити мене. І мені один із них каже, дуже культурно і вічливо, розумієте? Така справа, люди дуже неохайно поводять себе з туалетом. Ми були вимушені, на жаль, докласти певних мір і почепити замок. Люди себе неохайно поводили. А другий перебуває і каже, да пообсирали, бо все нахуй! Тримай ключі, нічого там не обісри, сука! І я просто, що це за злий і добрий поліцейський? Як вони в реальному житті просто в інших ситуаціях? Десь там картина якась намальована, і він такий, о, яка гарна картина. Рембрандт. Рембрандт, які маски. І той такий, сраски, нахуй, що це за хуйня? Таке ніби сернув хтось. Сернув хтось, блядь. Ніби, блядь, грибами ригнув, блядь, раз. Да, і мене дуже здивувало це. Ти би здивався, якби... Тільки до вас дійшло. Що я мав на увазі? Мій жарт як вино. Зріють довго. Вибачте. Від них теж під коцком потім лежиш. Від 12-го. Два випив, став і вже, блядь. Гачиноу памперап. Ти би здивувався? Здивувався. Дмитро, якби, каже тобі цей охоронець, там люди дуже невічливо поводилися з туалетом. Називали його «саральник». Тому ми тепер зробили там замок. До речі, я так само ходив в цей туалет. Теж отримував ключі через охорону. Вмієш срати? Ні, смішно. Ні, смішно, що типу, я приходив, і він такий, що будеш робити там? Судоку, блядь. Я кажу просто... Ремонт. Це. Хочу в туалет. Вважаю, акуратно, блядь. А тебе здивався, якби він такий, вмієш срати? Не вмієш? Тримай курс від Юлічки Верби. 10 уроків, як гарно посрати. А при, ти би здивувався, якби ти покакав, вже виходиш. І я б здивався, якби і тут покакав, виходить, там піздєс. І тут виходить Оля Фреймут. І така, зараз ми подивимося, наскільки акуратно срає Дмитро. Фу. І то по сраці вона така. По сраці проводить. Не ми, то жирно. Ужас. Фе. Фе. То подивіться, які гарні троусики. А ти би здивувався, якби... Танго. Ти би здивувався, якби ти такий, типу, все гарненько зробив, даєш йому ключі, він такий, ні, дам подивимося, чи все добре. І записує у зошит. Давай, ти, підпис став, щоб посрав. Ти би здивувався, якби ти от сідаєш такий, типу, він тобі каже, ти вмієш срати? І ти такий, так не вмієш, подумаємо, дебіл чи що, мені 20 чимось років, що срати не навчився. Ти ж вмію. І ти закриваєш вже двері, сідаєш і такий, а чи дійсно я вмію срати? І забув, як срати. Може, я все життя срав неправильно? Або може, він... може, отако срати не треба? Або він... І може, вуса треба нахер збрити, бо таки ніби обісрався. Я сподіваюся, ти про себе. А ти би здивався, якби вони прямо, ці мужики дуже серйозно до того туалету ставились, і ти сідаєш срати, а вони над тобою, як на ЗНО, стоять просто отак. Дивляться, щоб ти би десь там не підсписував. Ого, да, 5 міліметрів, ні. Не підсписував. Товщина, зараз там циркулем все мірюють, ужас. Да. Добре, це була історія від Дмитра Носова. Ні, було смішно, якби вони мене ще трошки паркували, щоб воно так впало і не булькнуло на мене. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Гальмуй! Все, всі нахуй. По вусам текло, в рот не попало. Для цього і уси, це, блядь, протектор. А ми хотіли трошки більше інтелектуального гумору взагалі на наш канал. Старий, по усам втекло, в рот не попало, це взагалі література. Або слухай, а от... Але яка? Але... Да. Я ризикну, але сьогодні віддам у цей простір. Шпагат зараз робиш? Де? Ти що?
А ти би здивувався, якщо ці два мужика були б акушерами, і один так ніжно-ніжно витягував дитину, а інший такий, ти, блядь, сюди, сука, ти, блядь, ну, та, блядь, тебе чекає 47 років жорстокого життя, сука, універ, школа. Я так і знав, все хуйня, після перегляду. Якби вони були акушерами, Андрій, то один би казав, ти вмієш рожати взагалі? Ти вилазити вмієш, блядь, ти? Ти? Добре. Ну. Що, я розказую історію. Дав би Бог, аби зараз. Історія Дмитра Носова, ваш облицьке. Така історія трошечки страшна. О! Ой-ой-ой. Живу зараз у Львові. Дуже страшно. У моїм вікна. Я вилікувався від заїкання. Ну, в даний момент трошки страшно моментами. Живу у Львові, і мої вікна виходять на площу. Наперекор. Дійсно страшно. Щось... Ні, було б страшно, якби тебе тако, дійсно на Красну площадь виходили вікна. А можна я вийду, коли він договорить, ви мені скажете, бо мені страшно. І цей, і якось побачив, щось десь тижня, може два тому, стоїть 12-та ночі мужик якийсь дивиться у вікно. Типу, прям комендантська година може, вже може, тупо в моє вікно дивиться. Чуєш, Славіка, може це типу відображення було? Ні, ну я ж не настільки вже дебіл. Я ж розумію, де відображення, де мужик стоїть дивиться. Стоїть мужик якийсь. Я такий, ну стоїть мужик, може маршрутку чекає, хер його знає. Ну, знаєш. На наступний день в тій самій годині дивлюся, знов стоїть цей мужик. Прям тупо отко стоїть, просто і дивиться отак. І думає, в тій самій годині цей тіп знову дивиться у вікно, бля. Я думаю, ну ладно, похі, привикнем. Львів, типу, велике місто. Ну, всякі різні люди є, ну, просто собі дивиться мужик в моє вікно. Ну, це побачила моя дівчина. І вона така, щось трохи стрьомно. Типу, цей що мужик... Двоє дивиться. Це повторюється. Кожен вечір це повторюється. Я виходжу, дивлюсь, мужик стоїть, тупо дивиться у вікно мені. На четвертий день вже попкорн собі взяли, кока-колу. Подивимося, що ми тут робимо. І дівчина почала переживати, і вона мені каже, йди щось зроби з цим. Я думаю, що я з цим нахер зроблю. І ти записався на айкідо. Ні, я би хотів побачити цю ситуацію, де Славік такий підходить. Можете не стояти тут, будь ласка, більше? Дівчина дивиться. Поки, хай вона поки дивиться, підіть, потім знову сядете тут. Ні, я йду до цього мужика, підходжу до нього, кажу, добрий вечір. Він такий, добрий вечір. Я кажу, дивіться, я дуже перепрошую, а ви дивитеся, ну, от в це вікно? І він такий, так. Я кажу, а ви, ну, типу, я просто помітив, що ви кожен вечір тут стоїте дивитися. Щось може вас щось турбує? І він такий, був час тут, я жив разом з своєю жінкою. На жаль, вона наклала на себе руки. І я кожен вечір приходжу з надією її побачити в цьому вікні. І я такий, ага. Ми з'їжджаємо нахер. Ні. Ти б, Славік, ти б здивувався, якби він такий каже до тебе, я хочу побачити її кожен раз в цьому вікні, а там Славік завжди стоїть, і він такий, ви так на неї схожий. У неї були такі ж самі вуса. А ти би здивувався, якщо би це стояв власник квартири і Владу. Дивився, чи ти вночі виключаєш світло. Це ще не кінець історії. Та йоб твою мать! І я йду до своєї дівчини, це їй все перерозказую і кажу їй, походу буде цей мужик тут стояти собі, ну і далі. Ну а що ми з ним зробимо? В нього жінка померла. І вона така, ні, ну як, якийсь мужик, а якщо я гола тут буду ходити? І ще страшно, я теж буду стояти. Вона мені каже, давай щось робити, щоб він пішов. І я кажу, давай я вдягну твоє плаття. У мене волосся досить довге. І я з вікна йому скажу, мужик, йди нахер, все нормально. Дай мені спокій вже. Відпусти мене. Відпусти мене, дай мені жити. Я тобі там обід зробила. Вона каже, ні, це що, дурак, піди йому скажи, щоб він йшов геть, що тут же інші люди живуть. І я йду до цього мужика, досить довго з ним розмовляю на тему його коханої, повертаюсь в квартиру разом з цим мужиком. Мужик заходить в квартиру, і дівчина каже мені, нахіра ти його привів сюди? І я кажу їй, прикинь, яка буде класна історія, на тип здивувався. І все? І все. А що він? А було б смішно, якби ти його привів, поставив біля вікна?
пішов би туди і сказав би: «Приємно, блядь!» Заїбав. І так кожен вечір, сука. Я тут, може, голий хочу ходити, ні? А ну, роздягнувся. Най на тебе голого подивлюся. А, от чи воно умерло. Ні, насправді, якщо відкинути більшість видуманих деталей в цій історії, там насправді мужик просто маршрутку чекає кожен вечір. Більшість 12 ночі? Ну, я кажу, більшість деталей відкинути. А ти б здивувався? Це ж ціла площа в тебе там. Ти б здивувався, якби ти б викликав поліцію на цього мужика. Поліція приїхала, підходить до мужика, каже: «Що ви тут робите?» Він каже: «Дивіться». І вони стоять, ахуєть. І вже троє стоять, дивляться. Ти такий: «Та піздець, виключу ще один наряд». І в кінці, коротше, тупо стоїть вся площа людей. Садовий приїхав, все, піздець, всі дивляться. А в тебе просто наш тип здивувався на фоні. Нормально. На стіні. А ти би здивувався, що от ви вже такий четвертий день дивитесь на нього, у вас вже сатирах переповнює, твоя дівчина тебе змотивувала спуститися до нього і провести з ним діалог, і ти до нього підходиш, набравши сміливості сказати, хто він. І ти такий: «Добрий день, що ви тут робите?» І він такий: «Хочеш чипси?» А ти би здивувався, ти приходиш до того мужчини, він такий: «Візьміть, будь ласка, стрічку». О, є. Я вас сфоткав на газету. Дивіться. Ні, зато не треба грошей, тільки $1000. Четвертий день, ви вже двоє, переповнені страхом. Вона тебе мотивує спуститися до нього. Ти, набравши сміливості, підходиш до нього і кажеш: «Що ви тут робите?» І він такий: «Хочеш сухарики?» Ні, чуєш? Ні, Андрій. Андрюха. Андрій, з вафлями спрацює. Пробуй ще раз, але з вафлями. З вафлями? Так. А потім крекер, але бажано з цибулею. От уяви собі, четвертий день, ви переповнені страхом, твоя дівчина тебе мотивує до нього спуститися. Ти йдеш, наповнений сміливістю, запитався, хто він, і ти питаєш його, хто ви, і він такий: «Хочете вафлі, Артак?» Андрій, добре, з мівіною ще попробую, і все. Але вже вдома. То така, така домашня їда, рахується. А ти б здивався, якби ти підходиш до цього мужика? До вас це дійде. І до мене теж, що я хуйню сказав. Ти підходиш до цього мужика, і він каже: «Я от стою і весь час і думаю, а це ви той, що це про бабу має тиск, жартуєте чи ні?» І ти кажеш: «Ні». І він такий: «А, блядь». Скажи, де Тарас живе. Буду стояти біля. Добре, така хуйня. Хороша ні, історія, диви, є, я вважаю. Ти давай, до нього давай, підходиш давай. На четвертий день, набрався сміливості. Каже: «Що ви тут робите?» Він каже: «Хочете мені віну?» Послідовники. Послідовник. Я ще наригаю зараз тут. Цитує. Я невизнаний геній просто. Оплески, це був Славіка історія. Так, досить хороша історія. Це була класна історія. А, то всі по історії вже розказали? Так, може є Андрій Піладика з історією має сильну. Дивіться, я вам даю вибір, щоб не був якийсь загальний осуд. Є історія за суїцид та маніпуляції, та історія за стипендію та алкогольний сетян. Ви за яку? Давайте поплимемо. Таке враження, що до бабки... Хто за першу? За суїцид! І Славік такий: «Да ви заїбали вже! Знову будуть мені в вікно дивитися». Хто за другу? Добре. Дзвонить мені мама. У мене є рідна сестра. Мені 30 повних, їй 10. Дзвонить мені мама і каже: «Андрій, Аня хоче суїциднутися». І я такий, ну... І я мамі відповідаю: у такому віці нічого не можна забороняти. Бо потім будуть у дитини комплекси в зрілому віці. Подумай про її майбутнє. Да, ну, оце. І мама каже, вона на повному серйозі хоче. Я кажу: «Що вона хоче?» «Велосипед». От все, і я здивувався маніпуляції. А, знаєш що? Може, мама до тебе дзвонить, Андрій, ти б здивався, як мама дзвонить, така: «Аня, так?»
Анна Марія, якщо повне ім'я. Десель Санчіно Лючія. Рамірес. Анна Марія Ремарк. Анна Марія хоче суїсиднутись, а ще в неї є прийомний брат. Про це дізнаєтесь. Йому повних 30 років. Про це дізнаєтесь наступній серії. Не переключайте. А якщо це, якщо мама дзвонить і каже, Аня хоче суїцид. Але я тих слів молодіжних не знаю. Може, то вона хоче манікюр, я не знаю. Ні, мама така, дивися, Аня якийсь суїцид хоче. Тут такий якийсь як спіннер чи що? А ну будеш ти подивись, питай, чи є в магазині. Ну давайте ще одна поп-пипетка, і я розказую ще одну історію. Стань! Що скромно? Послідовник. Що, ще одна історія, можеш? Да. Давайте, якщо щоденько. Дайте мені шанс. Дайте мені шанс. Це облиски жалості. Це облиски жалості. Ви якби би не поаплодували, ми б Андрія нахер вигнали. Ви йому прям реально дали шанс зараз. Дайте мені шанс. Будь ласка. Мені 15 років, я перший курсник. Чекай, повних чи не повних? Повних. Повних років. Ані ще не було, значить. Я першокурсник кулінарного коледжу, отримую свою першу стипендію, 475 гривень. І йду з братом випивати в центр міста. В центрі міста, у парку. Мене дуже сильно, мені захотілося пісяти. І у пориві мого пісення, Мама, я... Мама! Мама, хочу пісяти! Андрій такий італійський мальчик такий. Белла, пісіоло! Я хотів пісіоле і це було. Мама цим надихнулася якраз Анну Марію завести, Патю. Твоєму італійському пориву. Поїбати. Що, моя сестра натхненна моєю мочою? Менше з тим. І я хотів понятно, що вона хотіла суїсиднутися. Само собою. А я хороший брат. І це во. І я хотів пісяти. І у мене розслабився сфінктер мій. І я обісрався. І я... Ні собі, ні людям, блядь. Це розслабився не то слово. Блядь, перша стипендія. І я брату кажу, я йду додому, а я живу за містом, і я біжу по центру міста, і я відчуваю, як воно по моїх джинсах стікає до кросівок. І я біжу, мені хочеться пісти, думаю, похуй сяти, просто дістаю і тако, собі поливаю дорогу, аби не було порохів, аби свіже повітря надходило в мої легені. Сідаю у маршрутку і відчуваю неприємний запах. Дивлюся, якийсь чувак сидить біля мене, правильно? Ні, я свідомий громадянин, я такий... Я обісрався! Це від мене, вибачте! Ні, передайте за проїзд! Я починаю кричати, чого тут смердить? Чого тут смердить? Пане водій, хай та пізда виходить! Всі мовчать! Я дивлюсь на себе, легенькі протирезвіння, розумію. Виходжу і біжу далі додому, бо мені, від маршрутки ще кілометрів 5 бігти, біжу. Я біг кросом, легкий темп, 4,50, біг додому. Відкриває двері бабуся і дивиться на мене і каже, давай у ванну. Я в тому, в чому був одітий, залажу в ванну, вона то з мене скидає. І я бабі кажу, мені погано. І баба мені каже, несу ікони. Баба бідось, каже, сама заїкатись почала. Чому я здивувався всьому, усій історії, блядь? Андрій, а ти б здивувався, якби ти, баба каже, в ванну, а ти заходиш, там такі пелюски розкинені, блядь. Ти лягаєш, баба каже, тебе давно чекала, Андрій. А ти би здивався, як от ти кажеш, баба несе ікони. І баба несе ікону і така, це присвятий Акакій. А це Петро Будун. Покровитель всіх сирунів. Або на наступний день бабуся ти дарує футболку футболіста Кака. Ха-ха.
Якби ти заходиш, здавався, якби ти заходиш, баба каже, а цирло мале. Так просто. А ти би здавався, якби ти от їдеш в цій маршрутці, вже обісраний, і водій зупиняється, і такий, так, а ну тутка виходимо, швиденько. І ти такий, зупинки тутка немає. Пане водій, станьте, та стара пізда виходить. Андрій, до речі, дивіться, як скористався шансом. Давайте йому поаплодуємо за це. Файно було? Скористався. Менше з тим. Це життя. Твоє, Андрій. Суто, це суто моє твоє. Життя. Нас не приплітай до цієї хуйні. Типа, ви всі розумієте, це життя. Всіх таке було. А хтось колись легесенько такого, може, були? Чуть. Як арахіс хоча б. Такого какали. Під... Я що, такий один тут? А як маршрутці? Я бачу, як люди очі ховають. Такі, бляй. Як арахіс, де ти таке бачив? А як арахіс какає, розкажи. Ні. Це ну, таке, як кролики, правда? Так, да, о, о. Як кролики. Ну, як крилі. Добре, Андрій, в мене є історія, якщо хочете. Та, говори. Давай. Оплески, Андрій, історія. Ще трошки оплесків йому. Згадаєте. Історія, як я працював в Польщі. Я був на заробітках в Польщі. Хто був у Польщі, поаплодуйте, будь ласка. От. Хто не був, розкажу. Там дуже прямі дороги. Не такі, як у нас. Зовсім по-іншому. Там прямі дороги. І на цих дорогах часто вискакують якісь або, як ти кажеш? Сируни. Сируни. Косулі, всяка така живність. У нас такого нема чогось. Оце я побачив. Я працював там на заводі з мужиками, поляками. Вони любили, коротше, ганджу. Ганджа – це Rastafari, marijuana. Ганджа – це по-польськи Ганна. Ну, вони... Ганджу вони любили. Ну, вони любили собі цей, курити. І, а я не по тих ділах зовсім. Я на роботу їздив на велику, я такий, хлопці. По тіктоку. Я такий, типу, я знав, що мені того не треба, я ніколи того не робив. А тут була така штука, що мені лишалося там день-два, і я все. Я вже їду з Польщі, і пацани такі, Тарас, блін, Тарас. Тобі на велику три доби. Три доби їхати. Тарас, хоч тут. Диви, зобач, як пахне. Зобач, як пахне. Я такий, ні, хлопці, я того не буду. Типу, все, подякував, дякую, не хочу, подякував, не буду. І вони кажуть, ну давай, давай. Я такий, ні, все, честь, хлопаки, все, до ютро. Хлопаки, все, наразі, все. Я б здивався, якби він просто уїбав би зараз. Наразі. І коли я з ними прощався, якось так, ну, якось так попало, чесно, от, чесно, якось от так попало, що я трошки десь вдихнув, чи що, непонятно. Отак, просто. І все, я їду обйобаний через ліс, коротше, на ровері. А мене, я до того їздив, в мене було так, що в мене, типу, тут така фара була на ровері. І я все бачив, коли їхав, це було ніч, я все бачив. А то лише, типу, та фара поламалася, мені два дні до того, як я їду додому, думаю, де я буду ремонтувати її. Я їду, і мені дуже страшно, а в Польщі... І я їду і чую, як щось вискакує на дорогу, тупо копитами по асфальту. Так. Я такий, бля, що таке, що таке? Польська тут... шляхта. Крилаті гусари. Білі хорвати. Мені назустріч їде машина, яка мене осліплює, і я просто тако з тим ровером падаю тако просто на узбіччя, влежу в якійсь ужині, такий весь в колючках, лежу, обйобаний травою. І думаю, блін... Ожиною. Так. І думаю, блін, знала би моя мама, як я гроші заробляю зараз. Оце мене здивувало. До речі, можна підзібрати зараз. А ти би здивувався, що от зараз ти десь тако написав Антірію Мацевку і кажеш, у мене є пісня. Ровер їде, ой-ой-ой! Ой-ой-ой, машина! Ой-ой-ой! Класно. А ти бачив цю косулю потім? Ну, чи просто? І там дуже часто щось дійсно, якісь косулі були, бо я коли працював. Я... В заповіднику ти просто працював. Ні, я бачив з вікна, як там, типу, вони паслися, отаке. І я їхав, я не розумів, що за мною біжить. Чесно. То, напевне, бобер був. Курва, бобер. Боже, який бобер! Може, тут поляки бігли і такі, Тарас, зобач, як пахне, ще раз, може. Тебе здивався, якби ти от лежиш в такій ожині, до тебе підходить якась жінка і така, прошу, пане, покажеш документи. По чим пан приїхав в Польське? А це ж митник кентавр.
Митник кентавр. Міфічний польський персонаж. Прошу, пане, дайте документ. А ти коли накурився, ти тупо в шафу зайшов просто. І понеслось, блядь. Митник кентавр, як іду пшуку людей, чи є сигарети, так остається. Він стає і такий, а ну чи мене уб'є? Ну, типа, капля нікотина вбиває коня. Ми казали, це буде літературно і інтелектуально. Казали, так і сталося. Ми вас наїбали. А ти би здивався, якби ти от коли лежиш, тако розпластався прямо в тій ужині, підходить якийсь поляк, тебе знімає телефон, підходить інший поляк, такий, що ти робиш? І він такий, фотографую Шлімака. Дякую барзо. У мене така історія, треба вас трошки увести в контекст. Це не якийсь танець. Контекст. Я тебе веду в контекст зараз. У мене є дівчина, і моя дівчина така екстравертка, а я більше інтроверт, більш спокійний. І деколи вона мене прям підставляє. І того ти серед людей. Так склалося. Вибачте. Щоб ви розуміли, остання ситуація, яка мене здивувала, ми сидимо з нею в кафе, вже поїли, і вона така махає до офіціантки. Офіціантка взагалі ігнорує, вона махає, і вона каже мені, а як от привернути увагу офіціантки? Я кажу, попробуй зробити отак. Ка-ка! І вона така, о, прикол! Ка-ка! Я сиджу такий, господи боже. Ну я не ж, так. Я ж прикол це сказав. Не треба було на все кафе це робити. І що мене найбільше здивувало в цій ситуації, що до нас ніхто не підійшов. А офіціантка 100% йшла і така, та такі сьобнуті. Кричать. А тебе здивався, вона каже, як привернути увагу? А ти кажеш, а ти кожного дня ходи біля кафе і стій дивися в вікно. А тебе здивувався, що ви, ну там, це що був, обід? Сніданок. Бранч. Холодник. Сніданок третій дня. Окей. Ви снідьте все, і вона каже, боже, до нас ніхто не підходить. А ти такий, так ми ж на кухні вдома. Ні, ми завжди, мене ще дивує завжди, коли ми щось замовляємо, і вона така, я не буду багато їсти, візьму собі тільки хумус. І я такий, добре, я візьму собі морського окуня смаженого на грилі. І вона така, я буду їсти його. А ти б здивався, якби вона така, тупо сокіл залітає, хапає і уйобує десь, блядь, в гори, все, нема дівчини. Тупо сокіл залітає, хапає, рахунок відносить до офіціанта, там його розраховують, він здачу назад приносить. Прилітає і такий, вам карткою чи готівкою? Може, це зараз буде грубо, але от і вона така, і їй офіціантка каже, ану, чайка, піздуй в Одесу. Дуже грубо, Андрій. Але ж я ж не про твою дівчину, а про пташку, яка полетіла не туди, куди їй треба. Що, у Львові є водойми, блядь, для чайок? Андрій, молодець, вмієш викручуватися. А можна таке питання? Ти засоромився, да, що вона це сказала? Та я такий, господи, боже, кричить на весь ресторан. А ти сам їй як це показав? Я їй показав тако, кар-кар. Тихонько, типу, я не голосно. А це ворона була, вибачте, за чайку. Я не голосно це зробив. Я типу, такий прикол, типу, як привернути увагу офіціантка? Зробив такого, кар-кар! А може, точну увагу зверне. Чуєш? А може, вона така, типу, як привернути увагу? Ти кажеш, зроби так, кар-кар. І вона така, кар-кар! Офіціантка така, ку-ку. І виходить цей головний шеф головний. Адміністратор виходить і такий, А кафе називалося «Кафе Сова». «Кафе Птах». І ви залишили поганий відгук. А, «Кафе Пінгвін», вот. І ви залишили поганий відгук, і шеф попер такий. Добре, це була історія від Славіка, правильно розумію? Так, вау. А моя історія є. Давай. У нас недавно було шоу «Біографія», знаєте, поаплодуйте, якщо знаєте. У нас був гість. Хто ходив колись в стрип-клуб, поаплодуйте. Одні дівчата тільки ходили. А, хлопці з дівчатами не зізнаються, де я в стрип-клуб сходив. Ні, то ми тоді з пацанами на рибалку, блядь. 11 клас. З усім класом ходили. Да. Випускний тебе справляли. І був у нас гість Женя Галич, він каже, ходили з пацанами в стрип-клуб. І в стрип-клубі нас впізнали, і під приватний танець поставили нашу пісню.
І він каже: чувак, це такий кринж був, такий ужас. Я кажу: який кринж? Що ти, дівчина танцює і там грає: ти не така, як всі, вирвана, зважена, ти... Ку-ку! І, ну це ж не кринж. А уявіть, от когось із нас би стендап-коміків впізнали б, і дівчина танцює, і просто наш стендап хуяче там. Ходила якось до стоматолога. У вас бувало таке? Добрий день. Коли дзвонить баба, це завжди якась херня. Має тиск. Зустрічаюсь з дівчиною третій рік, кажи, давай. Моя дівчина з Дніпра. Ну, не з річки. Я заїкаюся. Якщо що, я не п'яний. Якщо би це було б отак... Якщо що, я танцюю нормально, просто в стилі Андрія. Заїкаюсь, то... Що може би секс би був? Один, два, три, чотири, четвертий не влізає. Дружба, йди нахуй звідси. Добре, все. Подякували. Та все, то ніхто не знає. А це що за херня взагалі була? Це квіткарі старий. Це квіткарі. Хто знає квіткарів? Суто так. Добре, кажи. Кажи, що і що? Розказуй історію. Все розказав. Я так і не зрозумів, в чому суть історії. Мене здивувало, що Женя розстроївся тому факту, що їм їхній трек поставили під приватний танець. Ну тут нема що додати, що ми тільки що робили. Ну. Ні, ну цікаво це, якби Степан Гіга був там. Цей сон. На могилі мої посадіть молоду яворину. І не плачте за мною, заплаче рідня. Богохульство. Чекай, а що, Гіга-бог? Гіга-бог. Як якось планах. А кого ще смішно було, щоб вони прийшли в стрип-клуб? Хто? Гіга і Бог? Та у нього би інсульт би став. Було б смішно, якби якийсь оперний співак, типа, прийшов в клуб і там цей... цвіте терен. Або то, що це Гордон співав. А ми удвох. Закрийся. Фух. Бо прийдеться знову стрім робити. А розкажи квіткарів, хай знають. Та не треба то розказувати. Ні, подивіться, Ютуб, Дімка Носов, квіткарі, гляньте, там піздець. Піздець, це вау, типу. Там реально, там таке відео, що ти коли ставиш лайк, Ютуб тобі пише: подумай, чувак. Да, є... Добре, є, це була історія правда. Від Дмитра Носова. Оплески, їй. Їй. Давайте озвучимо назву своїх історій, якусь одну виберемо. І ви виберете, добре? У мене є історія про найкраще укриття, в якому я бував. У мене є таке собі. А Тарас в найкращому укритті, якому бував, це той коцик під трансформатором. У мене є історія, як я думав, що вбив пацана. Зацікавив. Ну, я сюди з автобусної екскурсії навіть не лізу. Ну, буде Тарас дуже обідно, якщо це історія, просто як ти подручив. Вбив багато людей. Ну що, розказувати чи ні? Ну, якщо, давай, що, давай. Якщо ні, то Славік розкаже. Давай. Мене цю ж саму історію, просто смішніше. У мене точно гірша історія, розказуй. Ну, коротше, історія така... Чекай, ми Андрію навіть не дамо шанс. Ми вже йому раз дали шанс. І я його успішно використав, тому Тарас, давай. Сказав чисто як Козловський. Є історія така, коротше... В церкві, знаєте, таке є церква, і в церкві в селі є праздник. І на праздник з'їжджалися в мене село, з'їжджалися чогось німі, які продавали різні всякі штуки, там, щось всяке, церковник. Нітендо, тамагочі, спінерс. Ну, все таке, якісь м'ячики, якісь світляшки, якісь... Яту. І вони, типу, вони були глухонімі, але, типу, вони чогось не писали ціни. Не писали, треба було у них питатися тільки, скільки це коштує. І... А вони, типу, ну, і я питаю, скільки це коштує, і вони завжди казали: «5». Хуйня, правда? Ну ні, я типу, ну я нічого не кажу. Просто не кажу. Ну, це факт. Ну це факт. Це норм.
От, і я питаюсь, скільки коштує оцей перстень, такий спаси і сохрани перстень. Вона каже, типу, два рази пать-пать. Андрій, не знімайте це, будь ласка, хто зняв? Ні, стоп, я на правах заїкість цього роблю. Андрію можна. Я інколи сам не можу ціну сказати, блядь, і роблю це, па. Мені це знайомо. Ну-ну. Бля, ми Андрія для цього і взяли, до речі, щоб по-чорному жартувати можна було. Я одного разу купив там, типа, перстень. Дуже смішна ситуація була, що, типу, я його надів і не міг зняти. І на мене дивиться, і такий, сука. А це на мові, мові жестів геть херню означає. Він дивиться, ти такий. І він такий, ноу-ноу, пах-пах, мужик. Я, коротше, не міг зняти і кажу, добре, беру, типа. Беру, а я мав ще гроші, мені мама дала трошки більше грошей, бо я був чемний до сповіді. На свічки. Так, і там були, коротше, післет на пульку. І я такий бачу. На пульку. Так, на пульки. На пульках. І я бачу, блін, не післет, а прям така рушниця, велика рушниця. Я про таку дуже сильно давно мріяв. Але мав би таку би у Польщі, то тобі, блядь, косулі би в'їбав раз, та й би не боявся. Коротше, я дуже про таку довго мріяв. І я взяв, купив собі оцю велику рушницю, таку на пульки, там дуже багато пульок, йшло 60 пульок, я пам'ятаю. І ти міг стріляти тако тупо всіх підряд. І ти стріляєш, ну так, пах-пах, стріляє вона. Бля, перестань, добре? І я потім всім вимахувався. Смішно, що ти у всіх стріляв з перснем, спаси і сохрани. Не бійтесь. А мені потім дядько його якось пласкогубцями щось там вирізав, хоча не міг зняти його. Він стріляє і такий, то чого я нікого не можу вбити? Історія така, що типа, я всім вимахувався на районі. Блядь, я походу знаю, кому я це. Ну, коротше, добре. Я вимахувався всім на районі, що мене. За дубому сказав. Що мене дуже прикольний оцей рушниця. У мене дуже прикольний ствол. Що в мене дуже прикольний ствол, і пацани такі, блядь, ну це фігня, не ствол. Я кажу, давай так, давай ти клади оце яблуко собі на голову. А я. Зараз тобі з вертушки тако. А я попаду. І пацан бере яблуко, кладе собі на голову, я відходжу, що ми домовилися, скільки там 35 метрів. Я відходжу 35 метрів, він каже, готовий, і дуже багато людей дивиться, напруга жесточайша. І я кажу, готовий, і я йому стріляю, і він такий, звуки, бам! Він такий, блядь, око нахуй, око! І я беру цю рушницю і просто з'єбую додому. Я беру чорошницю і такий, добити. І в тебе вже одна зірочка. Я лежу, я хоч роз'ївся, ліг, блядь, просто десь обід. І я лежу під ковдрою, мама приходить і каже, Тарас... Ну, а дальше? Тарас, ти не в сьомому класі, якого хую? Мама каже, Тарас, що ти робиш? Я кажу, я не буду з вами говорити, нічого. Мама каже, що сталося? Я кажу, нічого. Потім мама знову під мене приходить, каже, Тарас, що сталося? Я кажу, я, походу, вбив хлопця. От така історія. А от, а тебе здивували? Мама, що? Мама, як здивувала? Мама налякала. А, спи, мама така, добре. А, добре, що не наркотики. Ні, мама сказала, добре, я до двері закрию. А мама дала тобі диск шансона. Це. Такий, слухай, пригодиться. А ти тебе здивувався, що ти йому попав в око, він такий, і такий, але то вітер хуйовий. Давай ще раз. Ні, а ти здивався, якби, ну, ти відходиш на 35 метрів, а рушниця настільки довго, що ти впротик до яблука, блядь. І ти, сука, не попадаєш, блядь. Ой, класно. Ну, я попав. По суті, вучне яблучко. Вучне яблуко попав все-таки. Блін, жорстко, обідно. А що потім з типом сталося? Я згадав, що це, походу, наш оператор. Так? Да? Ви дасте історію? Як, а, ось чого він справа. Охренеть, серйозно? Думаєш так? Блін, ти би здивувався, було б дуже дивно, якби ти намагався викрутитися в цей момент. Ти попав йому в око, він такий, а, сука, око, я походу лишусь без ока. І ти такий, ю-ху-ху, і бутилка рома. І починає робити кувирки, ну, щоб викрутитися.
Файно. Це була історія від мене. Дякую вам за ваші аплодисменти. Досить непогано. Ну, я можу третю розказати. Давай, давай. Я просто думав, до неї не дійде, але нехай. Дуже не люблю, зрозумів, що автобусні екскурсії. Хто автобусом подорожував, поаплодуйте. Як вам? Отак, в двох словах, вам як? Моча куниці-то. А, нормально? Тихо, я си. Кому не сподобалось? Чекайте. Але автобусна екскурсія не 57-ю маршруткою. Ну, не то, що на наступній ти не, виходиш, блін. То така, типа, трошки далі, львів'сянки, або щось таке. Да. О. Десь на Рясне, може, туди. Дві доби, і ти сподобалось? Да. Піздец. А що, USB було? Ну, то, звісно. І зрозумів, що я ці екскурсії дуже не люблю. Ми сиділи з друзями в придорожному кафе. І тупо в якийсь момент в дворик цього кафе заходить людей 70 з автобусу. Просто хтось на бар брати каву, хтось в чергу по туалет. Там просто, ну, починається якийсь кіпіш. І через 2 хвилини буквально водій уже виходить на середину двора і такий: «Все, нема часу, всі збираємось, всі уходимо, ми вже їдемо, нам ще не треба спати, нам ще Закарпаття, нам ще піздавати, всім давай, мені ще сумку не зупиниться забирати. Виносьте ту жінку прямо з туалета, хай достикає по дорозі, давай, все, нема часу, зараз через 5 хвилин нова зупинка, давай». І просто, а всім похуй. На водія взагалі ніхто увагу не звертає. Всі далі займаються, хтось підходить, там, мені капучино, еспресо, лате і чипси, водій. Не можна чипси в салоні, блядь, всі бігом в салон. Офіціантка вибігає у двір. На батуті не більше 3 дітей. На батуті 17 дітей хуярить. І чийсь батя, блядь, всі разом. Ну, 5 хвилин, ти не зупиниш нікого. Нема шансів взагалі, там хаос і піздець, що робиться. І водій знову: «Все, збираємось, бігом, я вже уїжджаю, нема часу, давай». А нам, ми сидимо в 5, нам тільки приносять їжу, накривають на стіл, каву, хтось ще щось дозамовляє, стоїть офіціантка, записує. І цей водій прямо над нами кричить, пиздить. І я кажу: «Бля, вибачте, зараз секунду, доїдаємо і виходимо». І він дивиться, каже: «Ви з нашого автобуса?» Я кажу: «Та ні, старий, просто ти так кричиш, блядь, що хто ми такі, щоб відмовляти, нахуй?» І мене це дуже здивувало, що, сука, ну, не дасть людям просто відпочити. А тебе здивався, якби, типу, водій кричить: «Все, зматимся, кидайте, все, лишайте, йдемо додому, йдемо, бігом, автобус, бігом!» І він не може докричатися, і приходить прям люди з його цього туру, такі власники цього бізнесу, приходять і такі: «Все, лишайте водія, ходіть, бігом!» Потім такі: «Блін, чуваки прийшли, водоспад принесли, лишайте їх, ми водоспад сюди принесли, бігом на водоспад!» Дякую. Ні, ну це дуже болюча штука. Це дуже болюча штука. Оце болюча штука. А ти ображав? Андрій, тримай себе в руках. Я знаю, що ти може погано стати від такого. Андрій зробив якусь хуйню з ногами, щоб руками скерувати. А ти би здивувався, як от водій такий: «Так, швиденько, давайте витягуйте ту жінку, несіть неї по дорозі до стікає», правильно так? Да, так і було. «Неї по дорозі до стікає», і ви їдете, і жінка тупо всю дорогу сить. І ми такі: «Блядь, так от цей водоспад». Ой-ой-ой. Такий каскад по ступенькам, блядь. Ніагара? Лариса Ніагара? А ти би здивувався, якби водій виходить і такий: «Так, швиденько, всі бігом, там туалет кому треба, у нас є пару хвилин, що, давайте їдемо вже». А люди тільки відкрив. Все. А ти би здивувався, якби цей водій дуже сильно кричав, такий: «Всі, давайте, зматуємося, все, бігом!» І потім потихеньку згасав. І він такий вийшов на вулицю і просто стоїть, дивиться вікно. А ти би здивувався, що ваш водій був би заїкою, і ви все спокійно зробили. У нас такі... є шеп! Але... Ану, біби... Та не піпкай там, бігом! Проїхали. Водій виходить і такий: «Так, бігом, швиденько всі збираємося, що там, давайте всі в автобус, що там у вас, худок, давай сюди, худок, я тобі твій худок, швиденько, що там у вас, кава, дай, що ти стоїш, ти, відійди, я швиденько, давай я сам посру!»
Я це мав зробити. Блять, Андрій, ти так смішно стреш, тебе в ті мужики в гараж не пустили би, блять. Ви мені страти, Андрій, ви туди підете. Слухайте, я сиру по французькій технології. Блять. Елегантно. Французька технологія — це яка, що багет виходить, правильно? Круасан. А звідси маленьке просекко. Ох, ну файно. Це була історія від Дмитра Носова, йому за це. Супер. Оплески! Оплески! Супер. Наступний раз приходьте також з історією, ми вас обов'язково послухаємо, щось порозганяємо, понакидаємо. Нічого не бійтесь. А це було шоу «Тип здивувався». Тарас Єреміс, Лайк Мартинюк, Андрій Віталійович Пілат, я Дімка Носов. Дякую! Дякую вам!